робота з дітьми потребує не тільки зусиль, а й професійної підготовки дитини. І ця мрія давно жила, і от коли у нас вже з'явилася дитяча театральна студія, коли діти почали займатися задоволенням приходити в театральну студію, ми зрозуміли, що ця ідея може втілитися в життя, тому що на Україні дуже мало театрів, які мають свої такі дитячі студії, і, звичайно, мало можливостей займати саме професійно дітей в виставах. Діти нашої театральної студії вже зайняті в виставах нашого театру. Звичайно, вони мають невеликі ролі, але це дуже добре, тому що діти набувають таких, знаєте, професійних навиків. І от ця думка, що зробити виставу, в якій будуть приймати участь і діти, і дорослі, видно, прийшов той час, і матеріал, я дуже давно знала цей матеріал, я його дуже любила, цей матеріал, і саме Енні, це була книжка, американська книжка, яка в свій час дала можливість з'явитися виставам, мюзиклам на Заході, в Америці. Були вистави в Росії. Я щодо України, мені складно сказати. Мені здається, щось я чула, але точно я вам цього не можу. Можливо, я щось переплутала, але мені щось здається, можливо, було таке. В всякому разі, такий проєкт, я думаю, що на Україні перше. Історія про дівчинку, яка пройшла певний шлях від маленької бідної дівчинки з притулку, і вона опинилася в сім'ї багатого мільйонера. І історія от така от казка для дорослих і для дітей. В цей час, мені здається, така історія потрібна дуже у нас, в нашому суспільстві. Тому що це історія саме для всієї сім'ї. Перш за все, нам би хотілося, щоб на цю виставу, навіть якщо вона і буде йти ввечері, приходили батьки разом з дітьми, щоб в сім'ях наших чернівецьких зародилася традиція ходити в театр всією сім'єю. Це дивіться сюди. Це надзвичайно важливо. Звичайно, ця робота складна. Тому що до дітей ми відносимося як до дорослих акторів. І дітям ставляться ті ж самі серйозні акторські задачі, які ставляться і до акторів. Тобто те, що це діти і вони якось, хай буде так, цього немає. Діти працюють на рівні з професійними акторами і по часу, і до загрузки і навантажень. Ну, а що з того вийде, мені зараз не хотілося би сказати, тому що в мене, знаєте, вже таке упереджене ставлення, я відношуся вже до них трошки по-іншому, вже скаже глядач, який прийде ввечері.